п'ятої річниці першої писемної згадки про Чернівці. Раді вітати в нашому родинному колі почесних гостей. Голову Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Фещука. Голову Чернівецької обласної ради Івана Мунтяна. Голову Національної поліції України Сергія Князєва. Державного секретаря Румунії у справах румунів звідусіль В'ячеслава Шеремета. Надзвичайного і поважного посла Румунії в Україні Крістіана Леона Цуркану. Хвилини радості з нагоди свята з нами розділяють сьогодні надзвичайний і повноважний посол Литви в Україні Маріус Януконіс. Генеральний консул Румунії у Чернівцях Леонора Молдован. Почесний консул Австрії у Чернівцях Сергій Осадчук. Народні депутати України Микола Федорук, Максим Бурбак. Вітаємо шановних керівників делегацій шести дружніх та партнерських міст. Даніель Тодораке, мер сектору 1 Бухареста, Румунія. Яниш Файфар, мер міста Блет, Словенія. Маріан Андронаки, віце-мер міста Сучава, Румунія. Едуард Коргана, секретар міської ради міста Фокшани, Румунія. Марек Завіцький, секретар міської ради міста Конін, Польща. Ніколай Корнієць, депутат міської ради міста Вельці, Молдова. Для урочистого відкриття свята запрошуємо Чернівецького міського голову Олексія Каспрука. Доброго дня, дорога чернівецька родина, високоповажні гості. Сьогодні ми разом святкуємо 609-ту річницю першої літописної згадки про наше місто. Згадуємо його історію, наші традиції та людей, які його творили. Новий день чернівці зустрічають з новими друзями і з новими перспективами. Радий вітати наших високоповажних гостей з усього світу. Радий вітати чернівчан, які сьогодні розбудовують Чернівці і дбають про збереження нашого міста. Радий вітати тих, хто сьогодні далеко від малої батьківщини, але гордо носять ім'я чернівчанина. Бажаю кожній чернівецькій родині здоров'я, злагоди та добробуту. Чернівцям розквіту та розвитку, нам на радість і нам на гордість. І нехай Господь благословить Чернівці та чернівчан. Зі святом, з днем народження, Чернівці!